Від цін на харчі голова йде обертом. Цими словами покупці описують ситуацію з цінами на продукти як в магазинах, так і на ринках. Всю дитину зросло, і ціни, і лікування, і все. В нашій країні можна вмерти. Загалом в Україні ціни на харчі та безалкогольні напої за минулий рік зросли на 10%. Найбільше подорожчала олія соняшникова на 33% та цукор на 27%. Такі дані оприлюднило Головне управління статистики у Тернопільській області. Також подорожчала птиця на 21%, крупа гречана на 20%, борошно пшеничне на 19%, овочі на 18% і яйця на 17%. Крім того, між 14% і 8% подорожчали хліб, рис, вся молочна продукція, масло, сметана, молоко, кефір, повністю все сири, риба та продукти з риби. За даними управління статистики, подешевшали лише фрукти. Їх ціна у загальному опустилася на 14%. Ріст цін експерти пов'язують зі здорожчанням витрат на енергоносії. Газ та електроенергія здорожчали, відповідно, підприємці мусять збільшувати ціни на продукти. Від цього люди не в захваті. Хтось на закупи ходить на ринок, бо каже, що там дешевше, а хтось у супермаркет. Молоко, сир. То, що потрібно дітям, то сам більше подорожчало. Йдемо на ринок, тому що стараємося щось купити дешевше. А куди ходите найбільше скуплятися? В супермаркет чи все ж на ринок? Може, в супермаркет і на ринок. Дивлюся, де що дешевше. Треба хліба купити, що йдеш. Ну так, я знаю. Де як ціни? Де в магазині є дешевше, де на ринку? Всюди різні ціни, а зарплат нема. Зарплати не зростають, а ціни ростуть. Підприємці, аби не втратити покупців, часто роблять знижки та акції. Називають їх символічно – вигідна пропозиція, ціна дня або ціна тижня. От, для прикладу, один із тернопільських магазинів, де реалізують м'ясо та м'ясну продукцію, одразу при вході вказує, на що є знижки. У магазині, розповідає адміністратор, покупців ніколи не бракує, хоча і ціни зросли. Для своїх клієнтів ми маємо щотижневі акції. Як ви бачите, в нас є, наприклад, курочка на акцію цього тижня, є м'ясо, є гуляш. Кожного тижня ці позиції змінюються. Також в нас є ковбасні вироби на акцію. Олійка в нас по 44 гривні. Я думаю, що дешевше в Тернополі неможливо знайти. Акційні продукти розбирають, так? Акційні продукти розбирають, розмітають, можна так сказати, що їх не залишається. Експерти прогнозують, що у 2022 році ціни на продукти зростуть ще на 10-20%. Українські підприємства не можуть утримувати теперішню вартість своєї продукції, а якщо не збільшувати ціну, то виробництво стане нерентабельним. Аби якось врегулювати цю ситуацію, в Україні через зростання цін на продукти хочуть запровадити спеціальні картки для вразливої частини населення. Та поки це тільки в планах. Наталія Дягель, Святослав Кабанов, провінційні вісті.